Танцювальний колектив «Без слів» функціонує на базі 6-го інтернату у Вітовському районі. Відтепер виїзні репетиції відбуватимуться щоп'ятниці у танцювальному класі колективу «Джерельця». Ну, наші номери, вони є таким синтезом хореографії з елементами жестової мови. Ми дуже важко практикували постановку рухів у станка ось. А коли прийшли в гості до колективу, у нас це якось легко пішло. Наші діти почали повторюватись за дітками Джерельця. І мені легше якось це вдається виправляти. У виїзній репетиції взяли участь 10 учасників колективу «Без слів». Це діти, які погано або зовсім не чують. Тому що з дитинства мріяла танцювати. З першого класу і до восьмого класу мріяла танцювати. На телебаченні дивилась і хотіла так само. Під музику акордеону танцюристи відпрацьовували танцювальні позиції та рухи. Репетиція відбулась під наглядом двох художніх керівників колективів. Я дуже гарно ставлюсь, тому що це нові діти, це нові знайомства. І я вважаю, що будь-які діти, ну, мають право займатися з нами та взагалі займатися танцями. Танцювальний колектив «Без слів» розділений на три вікові групи. Цього разу до 4-ї гімназії приїхала старша вікова категорія – 10 дівчат. Наступної п'ятниці обмінюватися танцювальним досвідом будуть молодша та середня групи. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.